Вітаю на моєму каналі. Це знову я, Серж. Сьогодні зробимо тест на мій мотор, який я поставив на новий мотор, який я поставив на станочок. Це за словами Стіва Джордана, такого класу мотор дозволяє робити отвори без засверловки попередньої меншим діаметром до діаметра 19. Зараз подивимося. Але ми зробимо зацентровку. Зацентровку, щоб сверло не гуляло, відповідно, щоб воно вже мало ямку. Робимо зацентровку. Зацентровка готова. Маємо сверло на конус Морзе 2. Його безпосередньо в піноль бабки вставляємо, без всяких патронів. Ну. Подивимося. Дамо трошки масличка. Зажимаємо задню бабку, зажимаємо піноль і потрошку. Це ж фантастиш. Ха, просверлило. От діаметр поміряємо. Не збрехав Стів Джордан. Мотор має достатньо сили, щоб зробити таку роботу. 19,44. У мене тут більше як 19. Я навіть більшим сверлом, ніж 19 просверлив в сталі без попередньої засверловки меншим діаметром. Тобто, якщо це зробити ще попередньо, наприклад, шістеркою чи п'ятеркою, то там воно взагалі як по маслу буде йти. Ну все, отаке відео невеличке. Всім дякую за увагу, робіть апгрейди. Пробуйте, експериментуйте.